Ітак, друзі, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Нарешті ми зробили штани 7-го слою, типу як у армії США, але ми їх зробили трохи по-іншому, тому що, на нашу думку, 7-й слой, він же еквак армії США, він трохи не підходить під наші погодні умови. В першу чергу, ну, давайте згадаємо, які проблеми взагалі є у 7-го слою. Перше, він... Якщо ви довго будете стояти під проливним дощем, він промокне, і потім його дуже складно буде сушити. Ця форма, вона не промокне, тому що тут використовується зовсім інша тканина, верхній шар цієї тканини, і він повністю не водонепроникний. Тобто можна там добу стояти під проливним дощем, і він не буде промокати. Ну, якщо, звісно, не буде там вода вам якось потрапляти якимось чином, там, якимось іншим чином вам штани. Друга проблема, яка є в 7-му слою, те, що він виконаний з такого матеріалу, який дуже легко пошкодити. І тут ми вирішили це питання. Ну, по-перше, в нас ну, трохи міцніше сам верхній матеріал, тому що це не просто така мембрана звичайна, а це така як ріпстопна мембрана. Тобто там є нитки, які посилені, і також зверху є шар, який водонепроникний. Нагадаю, що ну, це, звісно ж, так як це UATAC, то всі матеріали ну, там, вибрані найкращі взагалі, які є. Там, наприклад, вся пластикова фурнітура в нас від фірми 2M. Всі ліпучки – це оригінальне Velcro, всі молнії – це від фірми UKK, і, звісно ж, Velcro – від фірми Velcro. Також сама мембрана – це вона дуже якісна, і вона зроблена з, як ріпстопна, тобто там є спеціальна нитка, яка посилює її структуру. І не так просто пошкодити. Також у цих місцях, де найбільш вірогідне пошкодження штанів, в нас використана 500-та картура, оригінальна, американська, від фірми Invista. Нагадаю, що тільки від фірми Invista кордура взагалі може називатися кордурою, а все інше – це вже ігристий нейлон. Так ось, позаду в нас теж така велика частина захищена кордурою. До речі, ось у нас тут навіть бірочка є, кордура. Тут знизу на манжеті ми використали і кнопки такі якісні, досить якісні кнопки, і також саму ліпучку. Чому саме так? Тому що, дивіться, ну, ці штани будуть вдягатися поверх ваших штанів. І цілком ймовірно, що вони будуть дуже низько знаходитися. Тобто не так, як звичайні штани, а там нижче по берцю. І тому є велика ймовірність того, що саме Velcro буде забруднюватися. І щоб вирішити це питання, ми ще до Velcro додали ще ці кнопки. Звісно, ці штани повинні вдягатися поверх бойових звичайних штанів. Тому для того, щоб було зручніше просто їх вдягати, в нас є молнія від фірми UKK, звісно ж, яка розстібається аж до самого поясу. І це дозволить ну, набагато зручніше їх вдягти, звісно. Також знизу в нас є посилення самої мембрани, для того, щоб не пошкоджувалася підкладка. Тобто тут в нас теж є посилення, і, звісно, знизу у нас ще додатково в тих місцях, які рвуться найчастіше, в нас є посилення з 500-ї американської кордури. Знизу ми бачимо гачок. Цей гачок, він для того, щоб ці штани не піднімались по берцю вверх. Він чіпляється за шнурки, і взагалі я вважаю, що просто всі виробники обов'язково повинні ставити такий гачок на всі тактичні штани. Тому що це дуже просте рішення, яке ну, досить просто взагалі зробити. І питання того, що ваші штани будуть підпригувати і все буде там бруд, там волога якась буде залітати вам в берець, це питання буде повністю вирішено ось таким дуже простим рішенням. Також, звісно, в нас є підтяжки.
Тому що ремінь, в нас є можливість і ремінь вставляти, звісно, але якщо ви не бажаєте використовувати цей ремінь, ви хочете, щоб ці штани можна було максимально компактно кудись скласти, вони дуже в компактний розмір можуть складатися, і ви хочете, щоб вам було зручно все ж таки їх носити без ременя, в нас, звісно, є підтяжки. З підтяжками ці штани досить комфортно можна носити, а якщо вони заважають, їх можна просто сховати ось у цю кишеньку, щоб вони вам не заважали. Просто сюди кладете, застібаєте і все, і вони вам не заважають. Звісно, для того, щоб вам не дуло якимось чином у поясницю, у поперек ваш, в нас така підвищена ось тут частина, яка перекриває цю ділянку на той випадок, якщо ви там присідаєте кудись, чи нахиляєтесь, і цей такий клапан завжди буде вам перекривати цю зону, яка дуже часто вона відтопирюється і вам туди може надути. Якщо ви чули, який наповнювач використовується в 7-му слої армії США, то це, звісно, Primaloft. Але Primaloft, він якби на клас нижче, ніж той наповнювач, який використовуємо ми. А ми використовуємо саме ClimaShield Apex. І це на даний час взагалі найтехнологічніший і найдорожчий наповнювач. І що він взагалі дає? В принципі, мінімальна температура насіння залишається така сама. Тобто ви можете використовувати ці штани так само до мінус 20. А ви знаєте, яка в нас зима, тобто за одну добу температура може змінитися від плюс 5 до мінус 15 дуже легко. І саме вдягнувши такі штани поверх ваших, вам буде комфортно увесь цей час. Ви будете весь час захищені від холоду і також від сильного дощу і взагалі вологи. Так, і ще третій мінус, який є в цьому слої, це те, що він завжди такого сірого кольору, який ще й в ПНВ світиться, про це взагалі багато хто забуває. Тобто він взагалі не камуфльований, а ці штани, вони ще й в кольори мультикам, вони камуфльовані. Це набагато краще, ніж не камуфльовані штани. Щоб замовити ці штани, переходьте за посиланням у шапці профілю. І також не забувайте, що до цих штанів в нас ще є така сама куртка з мембрани.